А що, ви знаєте, що тут відбувається чи ні? Не знаю, ми з Кишинєва, взагалі ми з Молдавії, у мене через 3 години взагалі самоліт. Да? І вони нас не пускають? Не пускають. Я йду на похороні, моя мама умерла. Ви закрили дорогу, ви що? Вон, обращайтесь, там руководитель, обращайтесь. Кого руководитель? Що ви робите? Ви красите, ви що, моя мама умерла, пожалуйста. Так, мешканці села Василівка вирішили боротися за чисте повітря. Корінь зла – ось цей завод. Але чомусь люди з плакатами, замість того, щоб стояти біля воріт підприємства, вирішили заблокувати трасу. У результаті одні протестують, а інші не можуть второпати, що відбувається і чому їх не пускають. Я дітей везу, ти розумієш чи ні? Я розумію. На переході постуйте, тут немає ні знака, нічого. Убрать нахрен, ти больна дитина. Больна жінка, я їду. На якому вправі ти мене встановиш? Я вам воздух перекрив, хлопці. Я винуватий. Перекривай, блядь, тому, хто тобі мішає. Це не я. Протестуючі запевняють, ось цей завод, який виробляє автохімію, діє незаконно і труїть усе село, як пацюків. Ну, ацетоном воняє на пол села, представте собі. Якщо вивішуєш бельо на вулицю, то, особливо, якщо біле, то воно стає одразу оранжевим цветом, збирається ржавчина на ньому. Та я щось не розумію, ця дорога не веде ані до заводу, проти якого бойкот, ані від нього. Чому для мітингу обрали саме це місце? Це воля людей. Воля людей. А скажіть, будь ласка, людям, які з Кишинева зараз запізнюються на літак, хто буде квитки? Ви переживаєте за те, що люди не встигають на літаки. Ми не можемо в нашому возрасті не спати. Так, воно просто не поєднується. Я розумію вас, мені дуже шкода. Ми хочемо з чистого воздуха, як небось і всі. Вони ж не винні за ваш воздух. А нам тут жити. І я тут живу вже 52 роки. Ви не розумієте, що я вам говорю? Не розумію. Дякую вам. Значить, ми з вами разні. Позиція цих людей не єдине, що мене збентежило. Мою увагу привернули ось ці хлопці. А ми – самооборона Майдану, з Автомайданом разом. Чекайте, та тут людей менше, ніж цих мужиків у формі. Пробую все ж розібратися, хто в цій історії, кого травить хімією. Ви законодательство України знаєте? Написано, що хімзаводи можуть знаходитися не менше, ніж в 300 метрів від границі села. Справді, завод дуже близько до будинків і по закону йому тут не місце. Але невже перекрити дорогу і створити купу проблем звичайним людям – це єдиний вихід? Ось ця жіночка запевняє, не один рік пише скаргу в усі інстанції, але реакції нуль. От обращення прем'єр-міністру Азарову України. Це коли, якому році було? Це дивіться, коли там? 2012. Секундочку, я зараз процитую, можна? Якщо ви вважаєте цю уродливу бумажку достойною документа на государственному рівні, то я, извините, ні. Ну, я б на місці прем'єр-міністра теж не реагувала. Це все ну, одна писала? Ну, мені неудобно про це говорити, тому що зі мною працювала ініціативна група. Але від вашого імені всі скарги, правильно? Мене ж вже спалили. Дивна відповідь. Виходить, що за 9 років серед усіх мешканців села скарги часом дуже некоректні. Писала лише ця жіночка. Ще мене здивувало присутність на цьому заході представників правоохоронних органів. Точніше, їхня бездіяльність. Ну, порушення громадського порядку поки немає. Люди поводять себе спокійно. Дійсно, згідно 187 статті Кримінального кодексу, активна участь в групових діях, що спричинили порушення роботи транспорту, карається позбавленням волі на строк до 3 років, а згідно 185 статті Адмінкодексу, за перешкоджання дорожнього руху під час проведення мітингів карається виправними роботами. Тим не менш, ці товариші руки в кармани і оперто не бачать правопорушень. За 2 години усі мітингувальники перемістилися до осередку проблеми – до заводу. І тут мирний мітинг продовжився, але чомусь зовсім не мирними шляхами. А ви часом не знаєте, наші шини розклали? Поки не знаю, не володію такою інформацією. Тобто не здогадуєтесь? Ні. А скажіть, будь ласка, мені просто цікаво, палити шини дозволено по закону? Палити шини можна тільки за згодою екологічної інспекції. Питали дозвіл? Охороняє громадський порядок. Тим паче, що ніхто не підпалив шини. Які ваші дії будуть, якщо підпалять? Якщо є порушення, вони складуть адміністративні протоколи. Пішли! Вже палять. Ви ж тут так гаряче. Логіка тих, хто тут мітингує, дуже дивна. І так вони кажуть, що вони задихаються завдяки цьому заводу, то вони вирішили ще й шини підпалити, так, щоб зовсім потруїти всіх. Крім алогічності в діях, я спостерігаю ще й порушення пожежної безпеки.
це адміністративне порушення. Але поліція знову стоїть як вкопані. Підпалювали хлопці. Ось об, дивіться, 5 метрів від вас. Все нормально? Порядок, хорошо, все, тихо, спокійно. Да. Нічого не горить? Горить. О Боже, серйозно? А ви тут, можна спитатися, чому тут? Ні. Чому тут ви? Є начальник, є начальник. Для охорони общественного порядку. Чудесненько, як так виходить, що тут как бы порядок охороняється? От такої, пішов. Гідне рішення ситуації. Якась банда хлопців сумнівного вигляду, які буцімто відстоюють права людей, просто-напросто порушують закон. Наша вам балончик? Здравствуйте. Гарна відповідь. А можна гучніше? Тоді хоча б скажіть, що ви малювати зібрались-то? Бабочек. Нам коли скажуть, почнемо рисувати. По команді. Не пройшло півгодини, як команду таки дали. Принаймні, ці парубки взялися за образотворче мистецтво. Ой, Боже, не впадіть! Не високо вам там? Не, нормально. Важко, так? Та ні, правіє. Всевишній покарав, адже це ще один злочин, дрібне хуліганство, яке карається штрафом або виправними роботами. Але цих хлопців не лякають ані правоохоронці, ані камери, і журналіст. Це ж наскільки потрібно бути упевненим в абсолютній безкарності. Поліція тим часом і далі просто спостерігає. Хватить травіть людей. А чому це пишете ви, а не люди? Ну їх же травлять. Люди. А ви тут живете? Ну ми допомагаємо людям, видимо, самі не можуть. Видимо, самі не можуть, да? Понятно. Боже, які хороші, от прям прийшли і помогли. І коктейлі Молотова не жителі села розставляють, а чомусь голова організації «Автомайдан». Ви ж тут живете. Да. А чому всі роблять, всі каки оці протестувальні, роблять «Автомайдан», а не ви? Ну, роблять, то що этот, тут хімія розвивається. Хімія. Чому ви не протестуєте? Я протестую. Отак, от, це ви так протестуєте, так? Да? Ну, так. Да. А, понятно. Спасибо. Протестуємо далі. Словом, весь цей захід здався мені безглуздим шоу безсовісних автомайданівців. Але питання є, і відповіді на них мають лише власники заводу, тому виходжу на них. Виявилося, це сімейний бізнес Ірини та Сергія, які люб'язно показали нам усі документи. І більше того, сам завод. Кажуть, що ви дуже близько знаходитесь до будинків. От, от ця справка, я можу вам її принести, показати. Земельна ділянка знаходиться за межами... За межами населеного пункту. По документам за межами села, а по факту у 20 метрах від будинків селян. Тут без юриста, а може навіть і без суда не розібратися. Думаю, їх це чекає попереду. Але питання запаху – ось що мене турбує. Зараз не чую, да. А літом невозможно. Да? Да. Літом невозможно во дворі сидіти. Особливо, як вигрузка йде, перезагрузка, то вигрузка, там, вигрузка, це страшно. От впереді ми бачимо ємкості, які між собою зв'язані трубопроводом з насосом. Трубопровод нам ісключає витікання. Ви бачите, ви зараз знаходитесь тут, ми перед вами нічого не вбираємо. От як на самом деле все воно виглядить. Тобто нігде ніяких луж. Заїжджає велика фура, привозить якусь рідину. Вам треба її заправити ось ці цистерни. Як це відбувається? Вона підключається к насосу герметично, одним із шлангів. Ага. А можна вас попросити оцей шланг дати мені понюхати? Та, пожалуйста. Да. Ні. Ну такий ледь-ледь запах і то гуми, тому що він гумовий. Я позазирала всюди, навіть у сам цех, де відбувається процес розливу хімічної продукції. І ніде не знайшла ані краплини пролитої сировини. Більше того, Сергій показав мені, що усюди є фільтри повітря. Це перша касета грубої очистки, яка предварительно очищає воздух загрізнений. І далі до окончательної очистки, де взагалі не залишається ніякого постороннього запаху, проходить через цей угольний фільтр. І далі що? Куди? А далі в атмосферу вже виходить чистий воздух. Весь запах поток. Фильтр хіба може вібрати? Конечно, это же угольный фильтр, он именно абсорбирует все органические сполуки, или как правильно сказать, все запахи. То есть он, через него выходит просто чистый свежий воздух. Одне, але цей фільтр встановили лише цього року, тому Сергій запевняє, цього літа жодних запахів вже не буде. А що то зливу хімікатів у ґрунт? Я ж там працював, я знаю, вони от миють баки, туди-сюди зливають, в одну, а їхня хімія – уходи під шкурну воду. Бетонні кольця, ага. Все герметичне. Тобто вода зібралась,
У нас на каждый вид отходов договор с организацией, идет перечень, мы им оплатили в течение года. То есть у нас накопились емкости, мы их вызываем, они составляют акт, вывозят. Ага. Никаких тут сбросов. Ой, пожалуйста, снимите. Мешканці впевнені, через завод у селі ще й екологічна катастрофа. Да. Дерева висихають на городах, виноградник, прямо листя як опалі не стає. Повністю дерево покривається жовтим цвітом і на тому з кінцями. Багатий був ставок, ну факт тому, що він висох взагалі. І лягушки пропали. Навіть лягушок нету. Представляєте? Дивно, на території самого заводу навіть є зелена травичка і дерева не посохлі. Більше того, тут як у заповіднику ціла зграя сов мешкає. От сова, смотрите. Сова! Раз, два, три, чотири, п'ять. Боже! Я такого не бачила, стільки сов. А за територією дохнуть тварини? Принаймні так запевняють активісти. Я що, підкидували? Ой, Боже, ви думаєте, це підкидують вам? Автомайдан. А ви впевнені, що це вона сама не вмерла? Кошка? Ну, ви знаєте, позавчора вони підкинули собаку, тільки з передньої частини стінки. Зараз тут кошка. Ну. Словом, хлопці роблять усе, аби підняти бурю в селі. А що ще можна чекати від злодіїв? Інакше як можна пояснити ось це? Відео з камер спостереження на заводі сюди тиждень тому проникли невідомі. Хоча тут чітко видно спортивних хлопців, вбраних, як не дивно, дуже подібно до тих, що мітингують разом з сельчанами. Мужчини у масках скрутили і поклали на землю працівників заводу. Більше того, побили їх. Тому що один із цих ребят несет, ви бачите, захватчиків несет, это обогреватель. Тот обогреватель, которым охранники обогревались, не охранники, а работники. Вот видно, как его перекидывают через забор, видите. А далі видно на записи, як приїздить поліція за викликом робітників заводу і відпускає злодіїв. Знову бездіяльність. У мене аж злості не вистачає. Запам'ятайте обличчя цих правоохоронців. Ці люди навмисно допустили ряд злочинів. Більше того, вони спостерігали. Тому я осмілюся їх назвати співучасниками. І абзац вимагає покарати таку бездіяльність. Мешканці села Василівка мають повне право виступати проти заводу біля їхніх будинків. Але не бандитськими методами.